дорогі наші захисники, дякую за вашу мужність та силу. Дякую, що захищаєте нас і всю нашу Україну. Я вірю в нашу перемогу, і що всі татусі скоро повернуться додому. Я дуже сумую за своїм татусем і дуже хочу, щоб він вже повернувся з війни. Вітаю вас, наших захисників, з Днем Незалежності України. Я хочу вам подякувати за вашу мужність та незламність. Ви наче сокіли, закриваєте своїми крилами нас від ворожнечості. Ми вами пишаємося. Повертайтесь живими. Нашим воїнам міцного здоров'я, хай сили їхня стане подвійна, доброта, душа велика. Хай сильне слово буде сталевим, хай як скоріше приносять нам перемогу. Дякую, що захищаєте нас. Дорогі наші військові, дякую за те, що ви захищаєте нас. Бажаю вам миру та міцного здоров'я. Слава Україні, героям слава! Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мови її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Не журися, Українка, панно синьока. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. І турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Згадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили добре і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога прийшла в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб під піснею слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, щоб бажання моє це здійснилось неодмінно. Головне побажання воїнам – скорішого закінчення війни, незалежної цілісної України. Я пишаюся мужністю та відвагою. Ваші подвиги нагадують нам про те, якою ціною дістається свобода та незалежність України. Любі бійці, моє найщиріше побажання вам – повертайтеся живими. Дякую вам! Слава Україні! Героям слава! Бажаємо вам перемоги! Слава Україні!